комфортно, не люблю балаканину, не люблю сплетні, не люблю там, завісників і так далі. Тобто я та людина, з якою коло мене можна заробляти, працювати і так далі. Якщо починаються інтриги, то я вже в тому, знаєте, віці чи в тому статусі, коли можу дозволити не спілкуватися з цією людиною. Тому у вас тут тільки із-за того, що, знаєте, так, добили мене чи затягнули мене сюди. Точно так же можу відмовитися, якщо я зрозумію, що немає підтримки, в мене є там, при тому, що я говорив, що не зовсім в мене в планах там Краснопілка була. Тому, да, далі, що там далі в нас? Досвід роботи, це я все розказав вже по торгових марках. Це структура моєї компанії. Завод Фруктона – це Вінниця, який переробляє і морозить. Немає тут заводу, який зараз там вже закінчуємо виробництво наповнювачів. Завод по виробництву соків і дженів мурованих курилів – це виробництво тари, грандпак. Не зовсім профільне виробництво, але коли купував завод, там було 7,5 гектарів закинутого заводу. І треба було чимось там заповнювати, зробили виробництво мішка джутового і виробництво картонної тари. Картонну тару використовуємо для заводу, для Фруктони, для продукції, а джутове маємо великий контракт на сахарне.